Учора під час апаратної наради міський голова Сум Олександр Лисенко повідомив, що ангіограф, який повинні були встановити у центральній міській лікарні, передали Шості. Фінансувалося придбання цього апарату за рахунок державного бюджету. Та очільник міста зазначив, що не обійшлося і без залучення міського бюджету. Ми додатково, перший раз публічно про це кажу, виділили більше 3 мільйонів додатково, хоча не повинні були. Це привіт нашому колишньому губернатору. Про те, що ми не повинні були дофінансувати цей проєкт, але ми його дофінансували. І по цьому проєкту, по державному, ми повинні були отримати ангіограф. Але мені повідомляють, що наш ангіограф поїхав на Шостку. У Сумській облдержадміністрації пояснили, що передали ангіограф в Шостку через те, що у північному регіоні в жодній лікарні немає такого апарату. Натомість Суми мають і не один. Зважаючи на те, що на території обласного центру все-таки є декілька таких апаратів, а наша область досить протяжна, були надані пропозиції про встановлення цього ангіографа в Шостці. Тому якби ніяких обіцянок з боку, що він обов'язково має бути в обласному центрі, не було.